Isso é tímido, isso. Não bate, não bate, não bate. Ты боишься? Да, да. Он не будет нормально? Это я вас запускаю, сам боюсь. Да? Да? Зова, за себя! Ты что, серьезно боишься такого? Боишься, ты не боишься? Зачем мы тебе не надо? Ты боишься? Да, да. Он не будет нормально? Это я вас запускаю, сам боюсь. Да? Зова, за себя! Ты что, серьезно боишься такого? Карабине ты, карабине я. Вместе мы одна семья. Карабине ты, карабине я. Вместе мы одна семья. Ну что, экстрим. Катя захватила трофей экстрима. Не знаю, я там не помню. В чому ж моя дружина? Більш сміливіша, ніж я. Вчора боялася зі мною. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вчора боялася зі мною вночі спати в палаці в лісі. Я не боявся. А сьогодні у нас буде на екстремальних качелях кататись, на яких би я не катався. А це екстримчик. Зайка, як враження? Може, хватить? Я поможу. Карабін не ти, карабін я. Як ваші враження? Класно. Діти прокатаються. Страшно було спочатку. Руки, страшно було. Карабін не ти, карабін я. Ми одна сім'я.